Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир Пономаренко, і я представляю авторський колектив видавництва «АЛАТО», який створив посібники, лінійку посібників математики для першого і другого класу, а також повне навчально-методичне забезпечення до нього. Наразі я хочу представити вам посібник математика для першого класу. Отже, до презентації. Комплект математика складається з трьох частин. Авторський колектив, наш авторський колектив, який відомий по багатьом іншим підручникам і посібникам для основної і старшої школи, очолює Тетяна Воронцова, це доцент Національного педагогічного університету імені Драгоманова, а також я, ваш покірний слуга Володимир Пономаренко, і дві наукові співробітниці Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук Ірина Лаврентьєва і Олена Комич. Перш за все, я хотів би коротко зупинитися на особливостях нашого комплекту, що його відрізняє від інших, і чому ми, автори, а також вчителі, які навчають дітей за цим комплектом, рекомендують його як дуже ефективний інструмент для продуктивного навчання учнів першого класу математики. Отже, перша особливість. Комплект базується на рекомендаціях ПІЗа щодо використання новітніх інструментів і педагогічних практик. Я зачитаю тільки невеличку частину цих рекомендацій, але дуже важливу. Вона каже: не дозволяйте національній навчальній програмі та національним іспитам обмежувати вашу творчість або творчість ваших учнів. Варто використовувати новітні інструменти і педагогічні практики. Отже, базуючись на цій рекомендації, ми передивилися багато посібників і підручників з математики для початкової школи у таких країнах, як Україна, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Канада, Швейцарія, Сінгапур тощо. І наші посібники якраз інтегрують всі найбільш успішні практики у цих країнах. Третій момент. Наш посібник реалізує зміст і очікувані результати навчання за всіма вимогами державного стандарту початкової освіти. Як кажуть математики, він щодо змісту очікуваних варіантів, очікуваних результатів інваріантний до типових освітніх програм. Четвертий, найважливіший момент, що матеріал у всіх темах організований за єдиною схемою. Що це за схема? Це схема, яка реалізує всі ключові елементи формування математичних знань і вмінь, тобто математичної грамотності у дітей першого, другого, ну і третього, і четвертого класу. Схема інваріантна. П'ята і шоста особливість. Наш посібник містить навчальні відео, як правило, це мультфільми, до основних тем щодо пояснення ключових понять математики за цими темами, а також містить електронні тренажери. Електронні тренажери – це інтерактивні вправи для відпрацювання математичних умінь. Я покажу, де їх на них переходити із посібника. І нарешті останнє, теж дуже важливо, що наш посібник має повне навчально-методичне забезпечення для всіх форм навчання – очної, дистанційної і змішаної, а також, що дуже важливо, онлайн-супровід процесу навчання. Вчителі кажуть, це дуже велика допомога для них. На цьому прикладі я хотів би продемонструвати чи показати, як у наших посібниках для формування, поступового формування абстрактних математичних структур і дій над цими структурами використовується різноманіття наочних моделей. Це приклад для дій додавання і віднімання. Що у цій таблиці? Тут наведені наочні моделі і прийоми, а тут тематика, яка вивчається у першому класі посібника. Ну, таки, наприклад, додавання і віднімання в межах 10
межах 20, додавання віднімання круглих чисел і також додавання віднімання межах 100. На перетині відповідних строк і стовпчиків стоять галочки, які показують, що для викладання математики або вивчення математики у межах кожної теми використовуються відповідні научні моделі і прийоми. Що це за научні моделі? Пальці рук, тобто рахувати, додавати, віднімати за допомогою пальців. Або за допомогою доміно, кубіків, інших дрібних предметів, об'єктів научних. Десяткова рамка – стандартна числова пряма. Умовна числова пряма, яка реалізує так званий метод стрибків. Відмінність умовної числової прямої від стандартної полягає в тому, що для неї, для умовної, не вимагається дотримання масштабу, і на цій прямі можуть одночасно бути представлені одиниці, десятки, сотні, тисячі і так далі в разі необхідності. Далі, які ще научні моделі? Стовпчики, десятки та окремі кубики, паличко-крапкова модель, розрядні доданки, навігація в таблиці першої сотні і достатньо універсальний для всіх тем прийом із научними моделями – це додавання і віднімання у стовпчик, письмове. Хочу підкреслити, що додавання і віднімання у стовпчик використовується у всіх названих країнах, починаючи з першого класу. Ми теж застосували його з першого класу і переконалися, що діти з легкістю сприймають цей прийом і задоволені його використовувати. Ніяких складнощів. У загальний зміст посібника математики. Наш посібник, як казав вже, складається трьох частин. Частина перша – від вступу до математики, де повторюються основні, найбільш прості математичні поняття, які дитина в цьому віці вже знає, і поступово до практикум додавання в межах 10. Друга частина розпочинається з дії віднімання і завершується лічбою в межах 100. Через додавання віднімання десятками, в межах 10, в межах 20. І частина третя розпочинається з додавання віднімання чисел в межах 100, а далі розглядаються розміри величини. Розміри, маса, місткість, час, гроші, геометричні фігури і симетрія, і робота з даними. От та схема чи слайд, яка показує, як розгортаються теми посібника, тобто типову структуру розгортання тем посібника відповідно до єдиної схеми, про яку я сказав на початку презентації. Кожна тема містить шмуцтіпу, так званий. У цьому шмуцтипі міститься назва теми, математичний словник і очікуваний результат. Далі йде мотиваційна гра. Кожна тема розпочинається з мотиваційної гри, мета якої – актуалізувати знання учнів, пробудити і підтримати мотивацію до вивчення теми, а також забезпечення взаємонавчання. Треба сказати, що, як правило, це настольні ігри, і діти з величезним задоволенням в них грають, навіть заграються, але це дуже важливо, тому що вони навчаються рахувати усно. Далі йде теоретичний матеріал. Він містить навчальні відео, як правило, це мультфільми дуже цікаві, інтересні, пояснюють просто ключові поняття. Далі йде пояснення теми основних понять, ілюстрації і зразки виконання вправ. Далі йде блок практичних завдань. Це виконання за зразком, який був наведений вище при поясненні матеріалу, а також самостійний практикум. І завершується можливістю онлайн перейти в онлайн-тренажер і потренуватися і переконатися, наскільки добре ти вивчила відповідний матеріал, засвоїв. Далі закінчить два дуже важливих блока за кожною темою. Це так званий тест за темою і самооцінювання досягнень. Тест за темою – це діагностична річ для дорослих, для вчителя насамперед. Яке містить запитання за вибором або запитання за вибором разом з відкритими запитаннями. І самооцінювання досягнень здійснюється дитиною самостійно, але у чіткій прив'язці до добре структурованих результатів, які релевантні результатам, визначеним державним стандартом.
Отже, наразі я хочу продемонструвати те, що відмічено у було сказано у попередньому на попередньому слайді, і міститься у цій таблиці. Кожна тема розпочинається, містить шмуцтитул. Шмуцтитул, в свою чергу, містить назву теми, очікувані результати математичних словників. Ось дія додавання назви теми, далі результати навчання у цій темі ти навчишся, і математичні словники. І так для кожної теми. Далі кожна тема розпочинається з мотиваційної математичної гри. В даному випадку я випадково вибрав якусь гру, яка називається «У магазині». Як правило, діти грають удвох, це настільна гра. Тут пояснюються правила гри. От, а тут це так зване ігрове поле, на якому діти грають і тренуються в даному випадку додавати, віднімати межі 10, але не просто абстрактно, але на прикладі дуже важливо життєвих навичок і мінців, вміння порахувати, наприклад, вартість там, товарів чи якісь продукти. Далі йде пояснення зразків виконання вправ. Ось його підтема, тобто кожна тема, частинка теми або порція теми, іде пояснення відповідних понять, іде надається зразок виконання вправ. Хочу звернути увагу на дуже важливу річ. Тут зліва або справа, ну, в залежності від того, де зручніше, знаходиться QR-код. Що дає можливість цей QR-код? Він дає можливість або з активним так званим QR-кодом у PDF-файлі, або навевши телефон, перейти у відповідні навчальні відео мультфільми, а також вправи онлайн-тренажера за цією темою. От, та інші цікавинки, розвиткові матеріали для, наприклад, розвиткові матеріали для учнів. Клікаєте і попадаєте відповідно відповідне навчальне відео або онлайн-тренажер. Далі йде практикум виконання різноманітних завдань. Ці завдання упорядковані за таксономією Блума, починаючи від виконання, відтворення виконання завдань за зразком і завершуючи творчими завданнями і завданнями, які ми називаємо математика у довкіллі. Тобто ті завдання, які дитина може застосовувати, які дитина може вирішити важливо для реального життя, застосовуючи набуті знання і моделі. Ну, наприклад, ось тут хлопчик і дівчинка визначають розмір свого взуття, вимірюючи ширину, довжину стопи. Передостанній блок, так зване контрольне завдання або тест за тему. Я вже говорив, що це діагностичну функцію виконує, і дитина його виконує. Як правило, це на одну або дві сторінки, ну максимум в одному тільки випадку три сторіночки міститься. Це перевірка знань дитини за відповідною темою. І це інформація для дорослого, для того, щоб перевірити і визначити, що дитина добре засвоїла, а що ще потребує разом з нею допрацювати. І нарешті останній блок кожної теми – це самооцінення і закріплення досягнень. Цю роботу здійснює сама дитина. Рубрика називається «Оцінюю свої досягнення». І досягнення вона оцінює за чітко сформульованими результатами. Для кожної теми це кілька результатів, як правило, від 2 до 5-6, не більше. І вони дуже чітко корельовані з результатами, визначеними державним стандартом. Як це робиться? Ось записується результат один дитині. Я вмію читати і писати до 20. Їй, дитині, пропонується зафарбувати або ввести відповідну кількість зірочок. Якщо вона вводить ці три зірочки, значить вона вважає, що вона добре засвоїла матеріал. Якщо трошки вагається, то в неї є можливість освіжити своє уявлення про те, наскільки вона засвоїла цей матеріал, і зробити коротке завдання, вирішити коротке задачі або завдання. І так далі йде другий результат його формулювання. Я вмію визначати розряди чисел в межах 2 і відповідне завдання на перевірку теж треба відмітитися. Ну і так далі. Кожні теми свої, звісно, результати. І, як я вже сказав, як правило, їх від 2 до 5-6. Ну, я, в принципі, завершив
викладання основних аспектів або основних ідей концепції підручника. Я хочу ще раз сказати, що цей підручник, не підручник, посібник, вибачте, як для першого, так і для другого класу, існує у двох варіантах – друкований і електронний варіант. Електронний варіант, в свою чергу, містить повне навчально-методичне забезпечення, підкреслюю, безкоштовне у вільному доступі у будь-який момент. Інформація для вчителя, для батьків і, відповідно, для учнів. Отже, я запрошую вас ознайомитися з нашим посібником і не просто ознайомитися, а обрати його. Ті, хто оберуть наш посібник, я впевнений, переконаний, що ви жалкувати не будете. Отже, дякую вам за увагу.